Понеділок, 21.00, традиційно о цій порі розпочинається час Голованова в ефірі телеканалу «Україна-24». Про що будемо говорити сьогодні? Пандемія не відступає. Українці тепер їздять між областями за новими правилами. Вже за 2 тижні невакцинованих чиновників і вчителів відсторонять від роботи, а експерти прогнозують по 30 тисяч хворих коронавірусом на добу. Що буде з вакцинацією в Україні? Чи очікувати нового локдауну? Запитання без відповідей. Рівно рік тому українці відповідали на 5 запитань президента. Що змінилося з того часу і чи є результат? По Україні знову проблеми з опаленням. Влада пообіцяла підвищення прожиткового мінімуму, а Зеленський запропонував Путіну знижку на транзит газу. Про все це і не тільки. Поговоримо в другій частині з Вадимом Рабіновичем, а прямо зараз я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійовичу, вітаю вас, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Прошу. Змінюються дати, змінюється кількість захворівших на добу, але не змінюється наше перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас, приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? От зараз, про що я думаю, ви в новинах перед цим розказали, про те, що в Чернігові, на моїй рідній Чернігівщині, у людей у лікарнях немає кисню. І наша команда радикальної партії цим займається. Тому що, на жаль, маємо в Україні дебільну владу, яка не здатна, знаючи, що є проблеми, яка, знаючи, що має бути кисень, нічого не зробили для того, що було. І саме тому радикальна партія, наша команда, оскільки Чернігівщина – це моя рідна область, це базова для нашої політичної сили область, ми в опозиції, ми навіть не в парламенті, але на своєму імені, на своєму авторитеті ми робимо все, щоб забезпечити людей киснем. Я хочу заспокоїти жителів Чернігівщини, медиків і поінформувати, що машина із киснем іде, орієнтовно в час ночі вона буде в Києві, це 20-тонна машина із киснем, яка йде з Маріуполя. У суботу, коли мені подзвонив Дмитро Блауш, наш заступник голови Чернігівської обласної ради від радикальної партії, і повідомив про те, що катастрофа у чернігівських лікарнях, немає кисню, я негайно, через 5 хвилин після цієї розмови, зв'язався із Юрієм Риженковим, це керівник Медінвесту. Я дякую йому і компанії Медінвест, що вони відгукнулися зразу і послали в Маріуполь машину, завантажили киснем 20 тонн. Сьогодні машина в Києві, орієнтовно в 4 ранку вона буде в Чернігові, тому що в Києві перегрузиться. У чернігівських лікарнях немає таких можливостей, щоб 20-тонник під'їжджав, вигружався. Тому вона тут перегрузиться, 8-тонники підуть на Чернігів, орієнтовно в 4 ранку вони будуть у лікарнях. Сьогодні вночі по чернігівських лікарнях, друга, третя, центральна лікарня. Завтра в Корюківську районну лікарню йдуть з киснем, в інші лікарні. І наша команда зробила все для того, щоб цей кисень був, і щоб люди не помирали через те, що влада не здатна організувати забезпечення киснем і усім іншим. Я хочу ще раз подякувати Медінвесту Юрію Риженкову, що допомогли, що ви під'єднались. І я знаю, що вони допомагають не тільки чернігівським лікарням, а й у Маріуполі, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі. І це приклад для всіх інших. Хто може, беріть, помагайте. Тому що біда, вона повинна об'єднувати. Немає лівих, правих у владі чи в опозиції. Якщо про життя людей, про порятунок людей, треба робити все, щоб допомагати. Користуючись нагодою, тоді проанонсую ток-шоу номер 1 в середу. Ми будемо піднімати цю актуальну тему, надважливу тему. І в тому числі будемо говорити про ситуацію з киснем, будемо говорити ситуацію з ковід-паспортами, будемо говорити про перетин кордону і перетин всередині країни з між областями, і про підробку ковід-сертифікатів будемо говорити. До речі, Олег Валерійович, що ви думаєте з приводу того, що люди купують собі липові документи про вакцинацію? Це білет на кладбище вони собі купують. Для чого купувати фальшивий сертифікат? Для того, щоб кудись поїхати, а потім захворієш, тобі він що, поможе? Фальшивий сертифікат. Це самообман. Це білет на кладбище. Також я за допомогою Facebook-сторінки своєї сьогодні шукав тих, хто так називаємих антиваксів. Тих, хто не там або не вірить в вірус, або не вірить в дію вакцини, вважає порушенням своїх правил обов'язкову вакцинацію, якої, до речі, поки що ми не бачимо, як обов'язкової для кожного громадянина. Що ви думаєте про тих, хто проти вакцинування? Щодоби помирає 300-500 людей. І всі вони були не вакциновані.
якщо так на секунду уявити, що вони воскресли, і запитати їх, чи готові ви вакцинуватися, як ви думаєте, вони б вакцинувалися чи ні? Я думаю, що вони б все віддали, що в них є і чого немає, аби залишитися живими. Тому я раджу не випробовувати долю і не розказувати те, чого не розуміють. Це завжди так. Коли приходять епідемії, знаходяться люди, які розказують, що вони можуть від епідемії лікуватися часником і ще чим-небудь, і забобонами різними. Здоров'я – це найважливіше. Здоров'я твоїх батьків, твоїх рідних, твоїх близьких. І сьогодні оця корона, епідемія, да, подивіться, нова хвиля, нова хвиля. Якби були всі вакциновані, то такої б хвилі не було. Бо сьогодні це фактично епідемія невакцинованих. І, наприклад, я вакцинувався, інші не вакцинувалися. Це означає, що розносять цю заразу, і ми далі будемо всі страждати. Є і робочі місця, і економіка, і закриті школи, дитячі садки, і відсутність нормального життя. Тому треба робити усе, щоб цю епідемію зупинити якнайшвидше. Ми будемо повертатися до цієї теми обов'язково сьогодні і за допомогою ваших запитань, я думаю, теж. До речі, у вас є можливість поставити своє запитання Олегу Валерійовичу або висловити свою думку з тієї чи іншої будь-якої теми. Ось перше запитання, які до нас приходять. Доброго вечора, скажіть, що робити людині, яка вже перехворіла вдома, а ковід-паспорт вже потрібен вчора? Євген, Херсон. Я не думаю, що проблема його отримати, тому що там вже ж видається, що якщо перехворів, є антитіла, тоді видають. Тобто, якщо дозвіл на поїздки, то це коли вакцина і коли перехворів. Або тест про відсутність коронавірусу. От я сьогодні вранці здавав тест. Я регулярно раз на тиждень, при тому, що я вакцинований. Кожен тиждень? Так, я щотижня здаю тест. Але тут є проблема, розумієте? Я за цей тест заплатити можу, а багато людей не можуть заплатити. І вони навіть хворі не здають ці тести. Тому тестування повинно бути абсолютно безплатне, щоб виявляти хворих людей. Тому що коли тест стоїть 900 гривень, а в людини 2000 пенсія, хто його тестуватиме? Безплатне тестування має бути за рахунок державного бюджету. Ще одне запитання від телеглядача. Добрий вечір, Олег Валерійович. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви ситуацію, яка відбулася у Млинові? Ситуація стосується побиття молоді віком від 15 до 18 років несвідомими чоловіками у балаклавах. Перший раз чую цю історію, але якщо ви вважаєте, що ця історія варта того, щоб я про неї знав і втрутився, повідомити мені деталі, ми обов'язково з'ясуємо, що відбулося знову у Млинові. У нас там є Дмитро Богдан Тимчук, активний наш молодий хлопець у Млинові, прихильник радикальної партії. От я його прошу, щоб він мені повідомив, що ж там знову трапилось у Млинові. Дякую, Олег Валерійович. Починаємо з наступної теми. Україні потрібна жорстка президентська вертикаль. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. На його думку, після виборів президента українці покладають всі надії саме на нього. У їх розумінні саме глава держави повинен мати, в тому числі, й виконавчу владу. Натомість, за Конституцією Україна – парламентсько-президентська республіка. І за такою логікою президента треба обирати в парламенті. Почуємо цитату. Якщо ви хочете мою особисту думку, я можу сказати, я за жорстку президентську республіку. Чому? Тому що тоді є відповідальна людина, яка розуміє, на що вона йде, навіщо і так далі. Можуть бути парламентсько-президентські республіки? Так, вони можуть існувати. Але в умовах, коли є вже усталена демократія, яка має своє коріння, для цього повинні пройти століття. Олексій Данілов, секретар РНБО. Олег Валерійович. Як ви ставитесь до такої думки? І є, ось знаєте, обговорюється в кулуарна думка, що це не просто озвучена Даніловим версія, а зараз міряється температура, реакція людей на таку заяву, щоб, можливо, зробити другий, третій, наступний крок. По-перше, у нас і так де-факто жорстка, як сказав пан Данілов, президентська республіка. Покажіть мені, у нас прибиральницю в Борисполі в туалеті без президента не назначать. У нас і так все, хто знає прізвище прем'єр-міністра? 50% українців, ну ви знаєте, а 50% людей не знають. Прем'єр 2 роки сидить, його ніхто не спитаємо. Знає. Так, да, спитайте. От давайте в студії спитаємо. Ну підніміть. Чесно, хто пам'ятає, знає прізвище прем'єр-міністра? Так, да, скажіть, хто прем'єр-міністр? Підніміть руку. Ні, не треба вигукувати, просто підніміть. Ну, з цього раз, боку два, три. Четверо, да.
І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, більше, вісім навіть. Ну, вісім і ста людей. Ну. Чотири, вісім, дванадцять і ста. Менше 10%. Знають, хто прем'єр-міністр. І нічого дивного, тому що всі знають, що всім країні керує Зеленський. Призначить прем'єр-міністра Зеленський, більшість в парламенті Зеленський. Хто знає нового голову Верховної Ради, цього новопризначеного Шрека? Прізвище знаєте? Ну, Олег Валерійович, будь ласка. Ніхто ж не знає, ніхто не знає. Чому? Тому що сьогодні де-факто є жорстка президентська республіка. Добре. Але вони хочуть це легалізувати. Тому я думаю, що вони це із цієї ж афери, як далі узурпувати владу. Що, мовляв, люди хочуть твердої руки, тому ось у нас... Є людина, у якої і тверда рука, і тверезий погляд, і все інше, і він готовий всім керувати. Усім керувати – це за все й відповідати. От вони два роки сидять і три роки вже при владі, да? І за весь бардак, який в країні, відповідають вони. Давайте подивимося останню кмісовську соціологію, яка дуже владі не подобається, настільки не подобається, що хакнули сайт Київського міжнародного інституту соціології. Давайте подивимось, але... у нас є графіка, тому що ми окремо готували цю тему, але я планував її трохи згодом. Давайте зараз про це тоді поговоримо швидко. Про рейтинги, про статистику, про рівень довіри, якби вибори відбулися у неділю. Давайте, ми бачимо зараз на екрані статистику, давайте. Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати дослідження, в якому запропонували запитання, якби вибори президента України відбулися наступної неділі, за кого б ви віддали свій голос. Майже 25% отримав Володимир Зеленський, на другому місці Петро Порошенко, у нього 15,6%, на третьому Юлія Тимошенко понад 12%, далі йдуть співголова фракції ОПЗЖ Юрій Бойко, голова партії «Сили честь» Ігор Смішко, екс-спікер парламенту Дмитро Разумков, більше 6% підтримки у Євгенія Мураєва, більше 5% набирають Володимир Гройсман і Олег Ляшко. У КМІСі відзначили, що незважаючи на лідерство, підтримка чинного глави держави за останній місяць знизилась. Я насправді хотів би, щоб наші глядачі звернули увагу на інші цифри, не лише на падіння рейтингу там персонально, чи зростання мого власного рейтингу, за що я вдячний всім людям, які мене підтримують. Насправді, для мене важливіші інші цифри в цьому опитуванні. Майже 90% людей вважають, що Україна рухається не в тому напрямку. 44% українців вважають, що сьогодні при владі головні проблеми їхні через те, що при владі корупція, корупціонери. І ще 33% українців вважають, що всі проблеми країни від того, що країною керують некомпетентні, невігласи. Що влада некомпетентна, вона не здатна вирішувати проблем країни. Тобто 80% українців вважає, що країною керують корумповані ідіоти. І саме вони довели країну до того колапсу і в економіці, і в енергетиці, і в медицині, і в соціальному житті. А ще 12% українців вважають, що головні проблеми в Україні через ковід. Так от подивіться ситуацію із ковідом. В усьому світі захворюваність на ковід більша, а в смертність менша. А в Україні навпаки. Захворюваність менша, а смертність більша. Чому люди помирають від ковіду? На відміну від усього світу, де помирає значно менше. Тому що в Україні керують країною некомпетентні корумповані ідіоти, які обкрадають людей, і через їхню корупцію українці помирають. От вам найголовніше, що є у цій соціології. І це величезна проблема для нашої країни. Тому що коли більшість людей вважає, що ведуть не туди, ведуть на убой, ведуть фактично до колапсу, до економічного провалля, до розвалу країни, до розвалу соціального захисту громадян, до того, що кисню немає в лікарнях, кисню немає, людина лежить під апаратом, у неї кисню немає, тому що немає в управлінні країни людей, які здатні прогнозувати, просто порахувати, де закінчується кисень, куди додати, куди привезти. І в самий розпал зупиняють заводи по виробництві кисню. Скільки людей помре через те, що у людей немає кисню? Скільки людей помре ще через те, що країною керують некомпетентні ідіоти? Вони про себе подбали. Але ж українці їх вибирали для того, щоб вони про українців дбали, а не про себе і про свої кишені. Чому люди 44% вважають, що країною керують корупціонери? Тому що в кожному підворотті знають, що в парламенті в конвертах заносять депутатам заробітні плати. Якщо порахувати, 200 мільйонів доларів. Вдумайтесь, тільки 200 мільйонів доларів депутати від партії влади отримали в конвертах зарплати. За що вони отримують ці взятки? За те, що вони служать тим, хто приносить їм ці гроші.
А некомпетентність, коли ми сьогодні, подивіться, ціни ростуть, тарифи ростуть, електрику російську знову купляємо, на вугіль, на складах вугілля немає, газу немає, чорт знає, що робиться із цінами в магазинах. Де компетентне управління, де компетентний уряд, де їхня програма дій? Як вони збираються, як вони взагалі захищають українців? Ніяк. У цій країні, на превеликий жаль, ніхто не може розраховувати на підтримку влади. Тому що це некомпетентна, корумпована влада, яка не здатна захистити українців і не здатна захистити Україну. Крокуємо далі. Ще одна важлива тема на порядку денному – свобода слова. На Банковій сьогодні зібралися представники різних засобів масової інформації, а на запитання відповідав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. На засіданні Ради з питань свободи слова та захисту журналістів при президентові підняли питання взаємодії влади з медіа та доступу до інформації. Також пролунала пропозиція провести засідання з керівництвом прес-служби фракції «Слуга народу», щоб чітко визначити формат роботи зі ЗМІ. Такі зустрічі передував скандал, який розгорнувся минулого тижня. Телеканал ЮА «Перший» повідомив про тиск з боку Офісу. Мовляв, відомство контролює присутність на ефірах депутатів від «Слуги народу». Натомість Володимир Зеленський звинувачення в цензурі відкинув. Влада – це підзвітність, і, відповідно, влада має йти і на незручні ефіри і теж дебатувати, або в крайньому випадку, принаймні, оприлюднювати свою точку зору. Ми говорили, що ультиматуми – це неприпустимо. І що політики, зокрема народні депутати, якщо вони йдуть в політику, вони повинні бути готові не тільки до того, що їх будуть гладити по голівці, говорити тільки приємні речі. Ми будемо рухатися в направлінні все-таки правил взаємодійства між журналістами і владою. Тобто, щоб всі прекрасно розуміли, що є границя, є влада, яка робить свою роботу і створює наше світле майбутнє, а є журналісти, які повинні освіщати і від лиця суспільства показувати, якщо хтось куди-то не туди двигається. Президент, як гарант свободи слова, має забезпечити право будь-кого в цій країні на доступ до інформації. А це право надаємо ми, журналісти. Президент має гарантувати, гарант Конституції має гарантувати одне з складових демократії, одну з складових – це свобода слова. По-перше, свободу слова в цій країні гарантує Конституція України. І цю Конституцію, ще слава Богу, ніхто не відміняв. Тому я категорично проти таких зустрічей. Тому що ці зустрічі і показують, що влада намагається керувати ЗМІ і встановлювати правила. Яке відношення радник якогось там керівника Офісу має до роботи ЗМІ? Чого він взагалі втручається і проводить ці наради? Хай вони проводять наради із своїми прибиральниками в Офісі, а не із журналістами, із керівниками ЗМІ. Незалежні ЗМІ, незалежні від влади. Влада не повинна їм диктувати свою політику. Ви хочете донести свою політику? Присилайте своїх спікерів. І, будь ласка, доносьте цю політику. На щастя, Україна – це та країна, де й влада, і опозиція мають можливість висловити свою точку зору. І це найбільша цінність, яка в нас є. І цю цінність сьогодні влада хоче в нас забрати. І оці зустрічі на Банковій керівників ЗМІ – це дуже тривожний сигнал. Тому що коли на Банковій, в офісі влади, в логові влади збирають керівників ЗМІ, це означає, що одне ми бачимо, а щось іще ми не бачимо. Тому керівники ЗМІ не повинні нікуди ходити. Журналісти повинні публічно висловлювати, коли на них є тиск, тому що це єдина можливість запобігти цензурі. Ця влада, як і всі попередні влади, хоче контролювати ЗМІ. Хоче, щоб українці не знали правду. Щоб українці не знали правду про офшори Зеленського, про корупцію депутатів «Слуги народу» в парламенті, про реальні ціни, про реальну ситуацію в економіці, в енергетиці. І тому їхня задача – зробити все, щоб контролювати ЗМІ. Як тільки українці перестануть знати реальний стан справ, це означає, що ми не знатимемо, як рухатися, як будувати країну і як робити, щоб жити нормально в цій країні. От для чого треба незалежні ЗМІ. Не для того, щоб хвалити владу, а для того, щоб доносити українцям правду. І сьогодні я вважаю, що для незалежних ЗМІ величезна загроза. І це цілий ряд ініціатив від влади. Коли вони прийняють закон про ЗМІ, де можуть закривати без суда і слідства будь-який засіб масової інформації. Під приводом
виявом загрози національній безпеці. Хто встановлює ці загрози? Суд може тільки встановити, є загроза, нема загрозів. А коли якийсь слідчий своїм рішенням закриває будь-який канал, це неправильно. Вони намагаються оцей так званий закон про деолігархізацію. Головна мета цього закону – це не боротьба з олігархами. Олігархи – це і є влада, тому що головний олігарх Коломойський, він є партнером і контролером цієї влади. Мета їхнього закону про деолігархізацію – це контроль за засобами масової інформації, щоб забрати ЗМІ, щоб контролювати їх, щоб встановлювати редакційну політику і щоб таким чином узурпувати владу. Ви перед цим казали, що от хочуть змінити із парламентської на президентську республіку. Для того і робиться, щоб узурпувати владу. Тому що я не проти сильної президентської республіки, але за однієї умови. В Америці сильна президентська республіка, там в Франції ще десь, але там сильний парламент, там сильні ЗМІ і там незалежний суд. А коли у нас залежні продажні суди, влада намагається контролювати ЗМІ, парламент перетворився в офіс президента, то сильна президентська так звана республіка закінчиться узурпацією влади, диктатурою і знищенням громадянських прав українців і свобод українців. Тому сильна влада має бути безумовно сильна. Бо послухайте, що це за влада, якщо ми не здатні забезпечити киснем лікарні? Що це за влада, яка не здатна забезпечити елементарні права громадян? Але найкраща пересторога і противага від узурпації влади – це сильний діючий парламент із сильними повноваженнями опозиції. А сьогодні опозиція фактично позбавлена будь-якого впливу на роботу парламенту. Тому що парламент бере під козирьок і виконує те, що сказали в офісі президента. У нас немає незалежних судів, незалежного Конституційного суду. Тому влада хоче і керувати Конституційним судом, щоб той дав добро на перенесення виборів, на 24-й рік парламентських виборів, на інші деконституційні речі. Конституційний суд, судова гілка влади, взагалі повинна бути арбітром між громадянами і владою, що коли влада порушує права громадян, щоб будь-який українець міг піти до суду і щоб суддя не боявся винести рішення на користь громадянина проти президента, проти прем'єра, проти депутата, проти кого завгодно, хто порушує права громадян. Якщо немає незалежного суду, завтра вас по безпреділу в ментовку посадили, де ви знайдете правду? Або уряд, чи Кабмін, чи парламент приймає рішення, забирають у вас приватну власність, забирають у вас пенсію, забирають у вас роботу. Хто вас захистить? Де ви себе захистите, якщо не буде незалежного суду? І головне, незалежні ЗМІ, щоб вони розказували правду про корупцію, безпреділ, помилки влади. От тоді буде сильна країна. Дякую, Олег Валерійович. Я щодо короткий коментар щодо цієї зустрічі. Тут, мені здається, навпаки, тут не влада викликала на килим журналістів, щоб якісь темники роздати. Тут ситуація навпаки. Журналісти вимагали пояснень від влади, і ось ця зустріч була... Від якої влади? Радник керівника офісу – це влада? Влада в цій країні – це президент Зеленський. Тому якщо президент Зеленський стверджує, що в Україні немає цензури, Зеленський повинен зустрітися з керівниками ЗМІ, взяти Конституцію, Біблію, покласти руку на серце і поклястись. Я клянусь дотримуватися Конституції. Я клянусь не порушувати права українців і не обмежувати право на вільні ЗМІ. Якщо хтось із моїх підлеглих порушить цю клятву, вони будуть негайно звільнені, і я розпочну кримінальне переслідування тих, хто не дає вільно журналістам працювати. Коли вони зустрічаються з радниками, хто обирав тих радників, які в нього права, які в нього повноваження, як він по Конституції відповідає за своє слово. Зустрічі з будь-якими радниками, вони мають таку ж ціну, як і Будапештський меморандум, який підписали і ніхто не виконує. Тому гарант Конституції повинен гарантувати українцям свободу слова, а журналістам вільну незалежну роботу. Дякую. Запитання від наших телеглядачів. Може, люди вмирають не від ковіда, а від браку кисню. Хай, може, за цим прослідкують, а не лякають людей хворію. Тетяна, Житомир. Ну, ось треба, да, відповісти тут. На превеликий жаль, люди помирають і від онкології, і від серцево-судинних захворювань, і від корони, і від п'янства, від чого тільки не помирають. І від нещасних випадків. За минулий тиждень в Україні загинуло 56 людей на пожежах. Сотні гинуть в автокатастрофах. Он учора якийсь 15-літній підліток десь у дерево врізався, четверо загиблих, із них двоє дітей. Тому це величезна проблема, коли жить би жить, а люди беруть і помирають.
через незалежні від них причини. Тому треба зробити все, щоб якомога менше українців помирали. Наступне повідомлення. Запрошуємо до села Українське. Закривають дім культури, школа, а тепер і дитсадок. Що з цим робити? Тамара, Чернігівська область. Українське, це видно в Талалайському районі. Є таке прекрасне село. Напевно. Хороше, хороше село. І коли закривають, це означає, що село вбивають. Тому наша команда буде обов'язково підтримувати. Я вже даю доручення команді Радикальної партії на Чернігівщині робити все, щоб підтримати і захистити цю прекрасне село і їхнє право отримувати і будинок культури, і ФАП, і усе інше. Влада просто не любить людей, вона не підтримує жителів села. Ніхто сьогодні, ті, хто при владі, ніхто не знає, чим живе село. Вони взагалі руку на пульсі не тримають. Вони прийняли тільки один закон про дерибан землі, щоб забрати в селян землю. А разом із землею і ФАП, і школу, і дитсадок, і світло на вулиці, і роботу, і корову, все забрати. Щоб задарма земля була, щоб олігархи в парламенті, з якими створена коаліція, розказують про боротьбу з олігархами. Сьогодні в парламенті нова коаліція, немає монобільшості, все, блєф, туман, розсіявся, міраж. І явилась нова коаліція, щоб українці знали. Слуги народу і дві олігархічні групи. Одну контролює олігарх Коломойський, другу контролює олігарх Вірєвський. Коломойському за те, що голосує разом із владою, то Центренерго віддали, державну компанію довів до ручки, то дають можливість далі не вертати гроші вкрадені з Приватбанку. А олігарху Вірєвському за те, що голосує з владою, знизили податки ПДВ до 14%. Вивозить зерно з України за кордон і не платить податки. Значно менше, ніж ті, хто переробляє продукцію в Україні. От чим влада розплачується з олігархами за коаліцію в парламенті. Хіба це не корупція? Крокуємо до наступної теми. 5 запитань без відповідей. Рівно рік тому одночасно з місцевими виборами влада провела аналог референдуму під назвою «5 питань від президента України». Тоді українцям запропонували відповісти на запитання щодо довічного ув'язнення за корупцію, створення вільної економічної зони на Донбасі, скорочення кількості депутатів до 300, легалізації медичного канабісу, а також щодо Будапештського меморандуму. Відповісти можна було поруч з дільницями, інколи і по кілька разів. Більшість учасників опитування підтримали всі пункти, крім створення вільної економічної зони на Донбасі. В цьому питанні думки розділилися майже порівну. Примітно, що озвучені результати опитування були попередніми, остаточні і досі не оприлюднили. За словами голови партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка, чому так сталося, незрозуміло. Цитата. Це якась дивна історія. Ми планували це зробити, але чомусь не зробили. Я думаю, це все-таки треба зробити. Це справа честі для партії. Може, підв'яжемо до здачі звіту, щоб була якась послідовність. Кінець цитати. Тим часом у комітеті виборців уточнили, що востаннє «Слуга народу» подавала звіт про третій квартал 2020 року. Цього року жодного. Ось така історія. Олег Валерійович, 5 запитань, 5 ініціатив, які не були реалізовані в житті. Давайте навпаки, почнемо із звіту партії, а потім про це блеф опитування. Звіт партії не подає не тільки партія влади, не подає жодна партія присутня в парламенті. Я хочу нагадати нашим глядачам, українцям, парламентські партії отримують фінансування з бюджету. За 2 роки, поки вони не подають звіт, вони отримали на своє фінансування 1,5 мільярда гривень. Яке вони мають моральне право не звітувати про використані кошти? Вони прийняли закон у зв'язку із коронавірусом, щоб вони не подавали звіти до НАЗК про те, як вони витрачають бюджетні кошти. Тобто коронавірус не заважає кожному українцю подавати декларації про податки. Ми ж подаємо декларації про податки? Подаємо. Ми ж звітуємо, кожне підприємство звітує кожен місяць до податкової про результати своєї роботи. Чому парламентські партії, які 1,5 мільярда гривень отримали з бюджету, не звітують, куди вони їх потратили. Вони можуть зловживати, вони можуть неефективно витрачати свої кошти. Це не їхні власні кошти, це кошти платників податків. І партія влади, в першу чергу, і всі інші парламентські партії зобов'язані звітувати про кожну копійку. Вони розказують про те, що немає грошей на боротьбу з короною, на підвищення пенсій, на підвищення зарплат. 1,5 мільярда гривень на фінансування політичних партій є? Є.
Так заберіть звідти ці гроші, віддайте на кисень у лікарнях, віддайте на субсидії людям за комуналку, щоб не платили космічні гроші за субсидії. Для чого тим партіям витрачати мільярди, і вони не звітують про те, як вони використовують ці гроші? Тому я звертаюсь до всіх парламентських партій. Не прикриватися законом, що, мовляв, нам закон дозволяє не звітувати. Ви провели цей закон у власних корупційних інтересах. Як українець, як платник податків, як лідер опозиційної радикальної партії, я звертаюся до кожної парламентської партії негайно подати звіт про використані наші народні кошти. Куди ви їх потратили, на які цілі потратили, до кожної копійки прозвітуйте. Я впевнений, що всі люди мене підтримають. Кожен хоче знати, як ці партії використовують кошти платників податків. Тепер щодо цього опитування, яке було рік тому на виборчих дільницях. Ми тоді одразу казали, це технологія партії влади, «Слуги народу», для того, щоб підняти свій рейтинг. Їх не цікавлять результати опитування. Згадайте, через кілька днів у ЗМІ було повідомлення, фотографії показували, на смітнику були всі ці так звані бюлетені «гори викинуті». Тобто це був фейк, а не опитування, воно зразу було зрозуміло, що незаконно, але по сьогоднішній день не знаємо, за які гроші проводили це опитування, і десятки тисяч людей, нанятих школярів по всій країні, стояли, їм по 500 гривень налічкою роздали. Де ви взяли гроші, чого ви не прозвітували? У звіті «Слуги народу» немає цифри про використання витрати цих коштів. І найголовніше – питання, які ставили, рік пройшов, вони забули їх на другий день після цього так званого опитування. Тому що ніхто нічого не збирається робити. У парламенті вже третій рік лежить закон про скорочення чисельності депутатів до 300 чоловік. Що їм заважає? У них монобільшість в парламенті. Що їм заважає сьогодні винести на розгляд парламенту цей закон? А якщо парламент не підтримає цей закон про скорочення до 300 депутатів, президент має видати указ і розпустити цей парламент. Нам не треба 450 дармоїдів, які не звітують про те, куди вони тратять народні гроші. Якщо парламент не проголосує сам про зміни до Конституції, ми пропонуємо, як опозиційна радикальна партія, винести на референдум, звернутися до українців про скорочення чисельності депутатів до 300 чоловік. І наступної весни провести дострокові парламентські вибори і обрати парламент у кількості 300 депутатів. Новий парламент, 300 депутатів, нова коаліція, новий соціально-економічний курс, новий уряд і нова програма дій для країни. Запитання від наших телеглядачів. Володимир Хмельницький, 63 роки. Ви пам'ятаєте, що сказав Висоцький? Вор має сидіти у в'язниці. Кожен другий чиновник вкрав у держави мільйони, а держава мовчить. А ще, пане Володимир Семенович Висоцький співав, настоящих буйних мало, от і нету вожаков. От якби сьогодні в парламенті була радикальна партія, як опозиція, то ми б не дали ні закон про землю, про розпродаж землі протягнуть, ні багато інших антинародних законів. Повірте мені, зелені бояться нашої перемоги і нашого входження в новий парламент, як чорт ладана. Коли радикальна партія буде там, вони будуть спати у мене з відкритими очима. І ми не дамо їм проводити жодні рішення, які грабують українців. Зоя, Донецька область, Слав'янськ. У нас помирають люди, ніякої допомоги від центру нема, швидка не їде. Чому на Банковій мовчать? Тому що вони некомпетентні, корумповані ідіоти, які не знають, як треба захищати людей і що треба робити. І такі проблеми, як каже Зоя в Слов'янську, по всій країні. Коли люди помирають через некомпетентність влади, через її нездатність організувати, забезпечити, проконтролювати виконання власних же рішень. Зарплати підвищені медикам, забезпечення киснем в лікарнях, доплата тим, хто помер чи постраждав на робочому місці від корони. Вони все це обіцяли і нічого не зробили. На превеликий жаль, нічого не зробили. І плата за цю корумповану некомпетентність і ідіотизм одна – це життя і здоров'я українців. Тому треба зробити все, щоб припинити якнайшвидше це некомпетентний розвал і розграбування країни. Віктор Кагарлик, 70 років. Що ви думаєте про легалізацію вогнепальної зброї? Про легалізацію вогнепальної зброї, по-перше, її так Бог знає, скільки тієї зброї. У бандитів зброя є завжди, коли вони йдуть, нападають на людей. А в чесних людей, щоб захиститися, немає.
Тому я вважаю, що у людей повинен бути можливість себе захистити. Хто їх захистить в сьогоднішніх умовах? Скільки ми бачимо таких випадків, коли нападають, грабують, утюги там на живот ставлять, гроші відбирають і так далі, так далі. Залазять по села, граблять тих нещасних пенсіонерів, одиноких. Цибулину з хати винесли, капустину винесли, 1000 гривень десь там на чорний день на похорони бабуся, дідусь сховали, винесли безсовісні. Як захистити? Ніхто ж людей не захищає. Тому треба дати право українцям себе захищати, свої сім'ї, своїх дітей. І коли бандит знатиме, що лізтиме в хату і получить пулю в лоба, він 20 разів подумає, чи треба туди лізти. Наскільки збільшиться борг за комуналку за умови шалених тарифів та що буде робити влада? Тимофій, Одеса, 68 років. Заборгованість за останні півроку виросла десь на 5 мільярдів гривень. Загальна заборгованість по комуналці більше 70 мільярдів гривень. Це взагалі катастрофа. До речі, так само, як і зростання заборгованості по зарплаті. Уявляєте, сьогодні ціни ростуть, тарифи ростуть, а в Україні мільйони людей не отримують вчасно зарплату. Як їм жити? Ви питаєте, що буде робити влада? Нічого. Якби вони могли, вони б уже зробили. Ви згадайте, як вони обіцяли утричі знизення тарифів, да? Тільки не знизили, а втричі збільшили. Вдвічі, здається. Да, ну вдвічі – це тільки початок. А коли підприємства бюджетні он, по 30 гривень газ купують, на кого вони перекладуть ці витрати? А промислові підприємства по 35, по 40 гривень за газ. Хто за це заплатить? Ми всі заплатимо. Он Тищенко, цей Коля Котлета, розказує, що він сало по 20 гривень купує. Покажіть, де таке сало. Ми туди Олег теж підемо по 20 гривень купувати. Вони навіть не Олег знають. Олег. У них свої спецрозподільники, де сало по 20 гривень. Не всі знають, про що ви говорите. До речі, наступне запитання від Олексія з Києва. За скільки Олег Валерійович купує гречку та хліб? Дружина моя купує, я не купую, в мене немає часу ходити по магазинах, я з дитиною вдома сижу. Ми ж дитину маємо нянчити, а Росіта цим займається. Але точно я знаю, скільки воно все стоїть, а коли виходить народний депутат від «Слуги народу»… Дайте я розкажу про це, ну, люди ж не знають. Гречка по 12 та хліб від 20 до 150 гривень. Народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко розповів, за якими цінами купує продукти на столичному Бессарабському ринку. Нардеп заявив, що вважає за краще їсти овочі та яловичину, яку він в останній раз купував, від 50 до 70. 70 гривень, а можна було й купити і за 20 гривень, додав Тищенко. Загалом зростання цін на продукти не помітив, а загальний бюджет сім'ї на харчування оцінив у 5-12 тисяч гривень. Почуємо депутата. Ну, перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала, перший чи другий шматок. Гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм, 28 я купляв за кілограм. Ну, тобто варіюється ціна. Хліб коштує сьогодні від 20, залежить від того, який це хліб, насінням чи з полуницею, ну, якийсь такий смачний, що сьогодні, як кажуть, в трендах, він може коштувати і там і 35-40 гривень. Ні, такі ж самі, такі ж самі. Ну, в принципі, вгадав тільки з хлібом. Да-да, а ви почули, як він хліб їсть? Хліб із полуницею. Це знає, у людей немає хліба не те, що з салом. Просто хліба немає в багатьох людей. Він, нагла морда, всій країні розказує, що він їсть хліб із полуницею. Це знаєте, що мені нагадує? Коли королеву Франції, які потім відтяли голову, да? Коли їй доповідали, що парижани бунтують, що хліба немає, то вона сказала, ну, пускай їдять пірожні. От так само тут, а у людей нема чого їсти, так хай їдять хліб з полуницею. Ну, ідіоти, я ж вам говорю, корумповані ідіоти. А потім ви дивуєтеся, чому у Зеленського і в його партії падає рейтинг. Як з такими ідіотами цей рейтинг може стояти? Він не просто впаде, він взагалі зникне. У новому парламенті цієї партії не буде. І з отакими людьми, які хліб з полуницею їдять. Понятно, що він не помітив ні зростання цін. Куди ж там помічати? У конвертах десятки тисяч доларів получають налічкою. То хто там помітить? 20 гривень туди-сюди виросло. Гречку він купляє по 12 гривень. Ти покажи, пенсіонери підуть
за 12 гривень гречку куплять, в якому магазині гречка по 12 гривень. Мінімум 40, мінімум. Сказав же, Бессарабський ринок. На Бессарабському ринку. Хто не знає, це один з найдорожчих ринків Києва в центрі. До Бессарабського ринку взагалі люди з копійчаними пенсіями, зарплатами не підходять. Тому що там зайдеш на той ринок, мінімум 500 доларів треба ставити. Мінімум 500 доларів. Я спеціально піду для вас всіх, може завтра, якщо зможу. Ну, в мене ж, як кажу, вдома обов'язки сімейні. Але я попробую, я піду на Бессарабський ринок, я включу, ні, навірно, все-таки на вихідний день. В суботу чи в неділю. Включу пряму трансляцію, покажу вам, які ціни на Бессарабському ринку, щоб ви всі побачили. Сало по 20 гривень, гречку по 12 гривень. Там квашені огірочки, отакі малесенькі огірочки, на одно зуба не хватить. 200 гривень, мінімум 200 гривень. М'ясо хороше, таке м'ясо, да? По 500 гривень. Де люди бачили таке м'ясо і такі огірочки? Хто це може купити? Тому, коли вони розказують, і головне, він не побачив зростання цін. Де ж ви живете, космонавти? Якщо ви не бачите зростання цін, якщо ви не бачите, що ціни зростають 10 разів більше, ніж тарифи, ніж пенсії, ніж зарплати. А олія, подивіться, наскільки подорожчала олія. В 5 разів подорожчала олія. Вєрєвський, ота олігархічна група. А податки? А податки знизили, а олія подорожчала. І платять за все це в основному хто ж? Нужденні люди. Тому що слуги хліб із клубнікою їдять, а слуги хрен без солі доїдають. Запоріжжя Ніна запитує, отримала платіжку за газ, і там написано, ніби я використала за вересень 27 кубів. Але це неправда. Середня кількість споживання у мене 6-7 всього. Що робити? Надо обов'язково викликати, щоб перевіряли. Там же лічильник у людини повинен бути. І коли ви бачите найменші сумніви в платіжці, не соромтесь. Як кажуть, дзвоніть колокола. І не давайте, щоб вас заграбили. Я, до речі, хочу сказати, що сьогодні я бачив, пройшла інформація, нам усім збирається збільшити вартість доставки. От іще влада розказує, що да ні, тарифи на газ не піднімуться. Ага, не піднімуться. Сьогодні вартість доставки гривня там 40 за куб газу. З нового року облгази в середньому в 3-4 рази піднімають вартість доставки. Тобто за доставку куба газу ми будемо платити по 5-6 гривень. От порахуйте, скільки додаткових витрат лягає на кожне домогосподарство. І піднімаються ціни чи не піднімаються? Ті неадеквати, які розказують, що ціни не піднімаються, вони просто нагло в обличчя брешать українцям. Тому що кожен, хто отримає платіжку, побачить, що реальність зовсім інша, ніж нам вішають лапшу влада із парламентських трибун. Чи можемо ми ініціювати позбавлення мандата у того Тищенка? Віктор Черкаси, 51 рік. Ні, там... Мається на увазі люди. Немає. У людей немає можливості сьогодні відкликати депутатів. І це дуже погано. Тому Радикальна партія і пропонує в своїй програмі обов'язково запровадити механізм відкликання депутатів. Коли виходить отакий дурак, який їсть хліб із клубнікою, забрати мандат. Іди їж хліб з клубнікою. А людина з депутатським мандатом повинна знати, ти народний депутат України, ти повинен знати, які проблеми в людей, чим живуть люди. Як ти можеш допомогти людям, якщо ти не знаєш, як вони живуть? Як ти можеш їм допомогти, якщо ти не знаєш, які проблеми? Як ти можеш допомогти нужденним, якщо ти вважаєш, що ціни не піднялися і кожен їсть в цій країні хліб з клубнікою? Це взагалі, оцей Тищенко, це як ота фашистка Третьякова. Це одного поля ягоди. Та розказувала, що діти із бідних сімей неповноцінні. І радіє, що помирає там колега. Цей розказує, це точно неадекватні. До речі, Галину Третьякову можуть відсторонити від 5 засідань Ради. Застосувати таку санкцію стосовно народної депутатки рекомендував регламентний комітет парламенту. Причиною стали вислови Третьякової після смерті депутата Антона Полякова. Тоді депутатка у фракційному чаті написала, цитую, «одним ворогом менше». Кінець цитати. Втім, вибачатися за слова Третьякова відмовилися. Каже, питання морально-етичних норм у Верховній Раді дискусійне. Почуємо.
Ми не відсторонюємо народних депутатів, які отут під народним в дверах людей скотиняками називали. А ми не відсторонюємо народних депутатів, які отут висловлюють дієслова, що хтось в залі тявкає, верещить. Подивіться на стенограми, які образи тут ллються з трибун. Тут не вибачилась. Ні. Тому що не вважаю я за що вибачатися. Вони повинні цю фашистку відсторонити, не просто відсторонити, а забрати депутатський мандат. Забрати депутатський мандат. Їх привів усіх до парламенту, в тому числі і оцю фашистку Третьякову. Вона б в концтаборі наглядачем була б ідеальним. От саме такі були наглядачами і вбивали наших дітей, наших стариків, голодом морили, в камерах палили їх, тому що вони вважали, що це неповноцінні люди. І от сьогодні отакі фашисти прийшли до парламенту. Що мав би зробити президент Зеленський? Він їх привів до парламенту. Він мав би позвонити Третьякові і сказав: «Все ж дура, складай мандат. Ти мене позориш, ти позориш партію, ти позориш владу, ти позориш Україну». А ця людина продовжує очолювати парламентський комітет з питань соціальної політики. Скажіть мені, яку соціальну політику може запропонувати фашистка Третьякова, яка вважає бідні сім'ї неповноцінними? Вони пропонують соціальну політику одну, щоб менше народжували дітей, бо вони вважають, що таким чином вони подолають бідність. Замість підвищення зарплат, замість покращення соціального захисту, вони ображають ті бідні сім'ї, замість того, щоб зробити, щоб менше було бідних. Тому вона має скласти депутатський мандат і йти взагалі з парламенту. А якщо вони цього не роблять, значить те, що вона висловлює, це політика партії влади. Це не її власна позиція, це позиція партії влади, значить вона її поділяє, це їхня ідеологія і це їхнє ставлення до українців. Вони не люблять українців, вони зневажають українців, вони принижують українців і вони нічого доброго для цієї країни не зробили і не зроблять. Наступне запитання від Ольги з Бурштину. За якою адресою можна відіслати вам лист? Я не користуюсь інтернетом, чи, можливо, телефон продиктуєте? Да, Бурштин. Бурштин – це яка в нас область? Я не знаю, якщо чесно. Яка? Рівненська. Рівненська. Ну, у нас там потужна команда на Рівненщині. Тому, будь ласка, там Сергій Свисталюк, перший зам голови обласної ради. Оксана Лозова, керівник обласної партійної організації. Давайте туди звернення і обов'язково, чим зможемо, допоможемо. Якщо це Рівненщина, якщо інша область, подивіться, наші, в усіх областях є наші обласні партійні організації радикальної партії. Хто замінить Тарана? Нікіта, 15 років, Київ. Міністра оборони? Да. Це прерогатива президента. Кого він подасть? Я не знаю прізвища, і мене мало цікаве прізвище. Мені важливо, щоб міністром оборони була людина, яка працюватиме над розбудовою і посиленням української армії. Українська армія – це єдиний гарант нашого захисту і нашого суверенітету. З ким радикальна партія готова створити коаліцію, Андрій? В парламенті коаліцію з тими, хто поділяє нашу позицію. Перше. Вся соціологія показує, що радикальна партія буде в новому парламенті. Друге, я хочу вам сказати, от мене питають перше рішення, яке ми зробимо в парламенті. Ми ініціюємо початок процедуру імпічмента президента Зеленського. А сьогодні, от стільки підстав, уже дано. Але, на превеликий жаль, сьогоднішня опозиція в парламенті або не хочуть цього робити, бо десь залежні, або не можуть робити, або шукають причини. Для радикальної партії немає неможливо. Ми почнемо цей процес. І повірте мені, у новому парламенті буде створена коаліція, яка почне процедуру імпічменту президента. І президент буде відправлений в відставку через процедуру імпічменту. І це буде прививка для всіх наступних президентів. Не брехати, не красти, не обманювати українців. А якщо будеш порушувати Конституцію чи закон, будеш обов'язково відповідати. Подивіться, міжнародне розслідування по офшорах. Що в Україні? Як реагують в Україні на офшори, правоохоронні органи? Ніяк. Виходять і слуги народу і розказують, да все хорошо з офшорами, жодних проблем немає. І в мене офшори, Арахамія каже, і в моєї дружини офшори, і ще в когось офшори. Тобто вони виходять і розказують, що офшори для того, щоб не платити податки і ховати гроші, це хорошо. А в усьому цивілізованому світі вважають по-іншому. І там, де президенти, там, де представники влади мають офшори, почали розслідування. Парламент Еквадора почав процедуру імпічменту. Парламент Чилі почав розслідування. У Чехії прем'єр-міністр і його партія –
програла вибори, тому що журналісти показали її офшори. І тому офшори – це погано. Офшори – це влада ховає гроші від українців, це не плати податків, це відмивають гроші і це вкрадають українських пенсіонерів, українських військових, українських лікарів, українських вчителів. Заборгованість по зарплаті перед військовими, які захищають нашу країну, 2 мільярди гривень. Чому ця заборгованість? Тому що влада ховає гроші в офшорах і не платить податки. Субсидії людям не дають. Чому? Тому що корумпована влада ховає гроші в офшорах і не платить податки. Кисню в лікарнях немає по всій країні. Чому? Тому що корумпована влада ховає гроші в офшорах разом із своїм партнером Коломойським і не платять мільйони доларів податків. Люди помирають в Україні. Чому? Тому що корумпована влада ховає гроші, не платить податки і забирає в українців життя. Тому офшори – це погано. Корупція влади – це погано. Не платить податки – це погано. І обов'язково має бути за це відповідальність. Олег Валерійович, на вашу думку, яка обґрунтована мінімальна заробітна плата повинна бути зараз та пенсія при такому зростанні цін? Який би ви запропонували план підвищення мінімальних зарплат та пенсій? Ярослав, місто Чернігів, 25 років. Ярослав, радикальна партія не просто пропонувала підвищення зарплати. Це наша ідеологія, це в моєму серці. І це в програмі Радикальної партії. Я хочу сказати, що в 2017 році вперше в історії України за 30 років незалежності ми добилися вдвічі підвищення мінімальної зарплати. Згадайте, раніше піднімали, була зарплата там 1600 гривень, на наступний бюджетний рік піднімають на 100 гривень зарплату. Що це за підвищення? Так от була мінімальна зарплата 1600, завдяки боротьбі Радикальної партії, ініціативі Радикальної партії, мінімальна зарплата підняли вдвічі, 3200 зразу. За один рік. Не подачки по 100 гривень, а вдвічі. Ми вважаємо, що сьогодні мінімальна зарплата повинна бути на рівні 8 тисяч гривень. Мінімальна зарплата. Що стосується мінімальної пенсії? Мінімальна пенсія повинна бути на рівні прожиткового мінімуму 4,5-5 тисяч гривень на місяць. На це є всі відповідні розрахунки. Це той мінімум, який дає можливість сім'ї і людині жити. І це наша програма. Коли Радикальна партія повернеться до парламенту, перше, що ми зробимо, ми змінимо бюджет і радикально піднімемо мінімальну заробітну плату. Слідом за мінімальною зарплатою зростають всі інші зарплати. І головне, зростають можливості людей піти в магазин і купити продукцію. Тому що, подивіться бюджет на нинішній рік. Вони піднімають мінімальну зарплату на 200 гривень. І це підвищення навіть не на початку року. Це підвищення в жовтні 2022 року. Сьогодні жовтень 21-го. Тобто на 200 гривень вони піднімуть мінімальну зарплату через рік. Уявіть собі за рік, як піднімуться ціни, як піднімуться тарифи, як підніметься проїзд, як підніметься вартість продуктів, ліків і все інше. А вони тільки через рік на 200 гривень хочуть підняти мінімальну зарплату. І розказують про те, що це соціальний бюджет. Це антисоціальний бюджет. Це бюджет, який не дає можливості українцям отримувати допомогу від держави. Мінімальну зарплату радикально треба піднімати. Радикально. Тому що це і доходи до пенсійного фонду, і можливість піти в магазин, купувати продукцію і так далі. І Радикальна партія буде це робити. Чернігівська область. У мене таке враження, що нам пише лише Чернігів, Чернігівська область. Доброго вечора. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, як прожити моєму дідусеві, який живе в селі, де немає ні магазину, ні мобільного зв'язку, ні дорожнього зв'язку, та коли автобус ходить два рази на тиждень? Що робити людям в такому випадку? Чернігівщина дивиться, тому що Чернігівщина любить Голованова і любить канал «Україна-24». Це найкращий канал. Дякую. І я думаю, що трохи і мене люблять. Тому й дивляться. Тепер що, як прожити? Ніяк. В таких умовах прожити неможливо. Тому ми й боремося за відновлення села. Ми скасуємо закон про продаж землі. Радикальна партія пропонує створити державний земельний банк, щоб земля власники паїв продавали до державного земельного банку, і гроші від продажу землі йшли на пенсії оцим дідусям, людини, бабусям, людей, які нас дивляться. Соціальна сфера, робочі місця на селі, і головне – корову вернути в село. Поки в селі не буде корови, не буде села. Сьогоднішня влада хоче забрати людей землю, а я хочу вернути їм цю землю. Фермер хоче купити 100 гектарів землі, в нього грошей немає. Державний земельний банк, що профінансував, дали на 20 років безпроцентно.
інструмент і кредит. І фермер – реальна людина, не олігарх Вірєвський, не латифундіст, який мільйони гектарів скуповують, щоб перепродати і набивати собі кишені, а реальний фермер в селі, який живе, щоб він отримав землю, купив її. А він не може сьогодні купити. Ця так звана земельна реформа не для селян, не для села, не для розвитку села, а для вбивства села, для олігархів і для того, щоб селян задарма забрати землю. А потім страждають хто? В першу чергу пенсіонери, соціальна сфера, вчителі колишні залишаються без роботи, медичні працівники, соціальні працівники, культ просвіт і взагалі колосники колишні. Вони нікому не треба. Все життя пропрацювали, пенсії немає. Тому ми спеціальний приймемо закон для колишніх колгоспників, ветеранів праці сільськогосподарській, щоб враховували той величезний стаж, який вони мають, працюючи в колгоспі, задарма працювали. І сьогодні так само задарма живуть без пенсії. Дуже несправедливо. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як мати одиначка? Чому нам відмінили, як жити матерям, які мають хворих дітей? Куди нам звернутися? Нас постійно питають, куди гроші йдуть, ті дитячі. Я, наприклад, зразу даю 3000 гривень лише на ліки. Як нам бути? Уряд Шмигаля відмінив доплати мамам-одиначкам, тому що в них совісті немає. Вони бездушні, аморальні люди, які не влазять у шкуру тих мам-одиначок і не розуміють, як живуть. Тому ми вимагаємо, як опозиція, радикальна партія, щоб в бюджеті на цей рік ще були внесені зміни і відновити виплати мамам-одиначкам. Ці мами – це героїні. Самі розсядь дітей, нікуди їх не здають, не відмовляються від діточок. Завдання держави – допомогти цим мамам і допомогти цим нужденним сім'ям. І підтримати їх. Марія Франківськ. Коли ми у своїх померлих батьків припинимо купувати хату і город за 25 тисяч? Коли ухвалять нормальний закон? Пані Марія, повністю вас підтримую. Сьогодні в яке село не поїдеш, через одну хата пуста. А родичі не можуть її переоформити, тому що переоформлення, державне мито коштує дорожче, ніж та хата. Тому переоформлення хати у селах треба зробити абсолютно безплатно. Безплатно. Багато людей у місті вийшли на пенсію, хочуть переїхати в село жити. Віддайте їм ту хату, хай живуть, хай городик обробляють, нехай живуть у хаті і все буде нормально. Молодь нехай приїде, переселенці з Донбасу хай візьмуть ту хату безплатно і живуть у ній. І появиться життя в селі, і школи тоді не закриватимуть через те, що діточок не вистачає. Тому скасувати взагалі ми пропонуємо, і ми добивалися в минулому парламенті. На жаль, нас було тільки 20 депутатів від радикальної партії. І тому, коли нас буде більше в новому парламенті, коли люди підтримають, ми обов'язково в числі першочергових скасуємо державне мито за переоформлення власності в селі, щоб безплатно від батьків до дітей безплатно переоформляли і жили. Олександр Канів, як можна далі жити? Я вже пай продав за комуналку. Може, вже нирки час продавати? За 2000 пенсії не можна прожити, навіть дрова купити не можу. Да, Олександр, абсолютно, по-перше, я бажаю здоров'я і ні в якому разі нирку не продавайте. Ви що? Ми владу цю приберемо за вашу нирку. Довели людей до того, що, бачите, люди вже органи продають, щоб за комуналку заплатити. І те саме з землею. Бачите, людина продала землю, щоб заплатити за комуналку. Завтра знову комуналка, рахунок прийде, але ж землі вже немає. Вже ж немає чого продавати. За дрова. Сьогодні дефіцит дров взагалі. Он я дивлюся репортажі з Франківщини. Люди живуть у лісі, дров немає. От до чого влада дожила. У школах діти сидять у курточках і в пальто, бо холодно. Це такі реформи від цих реформаторів, цифровізаторів, понімаєте? У школі діти в трьох пальтах сидять, і у людей навіть дров немає. Через зростання цін на газ подорожчали дрова. Машина дров 6-7 тисяч гривень. Це не порізаних. А якщо порізаних, то там до 10 тисяч гривень машина. Ого. А багато сіл не газифіковані. І в основному це ж пенсіонери. Де вона 10 тисяч гривень, та бабуся чи дідусь візьмуть, щоб купити машину дров на зиму. Тому, на жаль, сьогодні цю зиму багатьом людям буде дуже важко. І тому я вимагаю від держави, від Мінсоцполітики, від уряду, свої програми соціальні переорієнтуйте, візьміть на облік всіх одиноких людей. Подивіться прямо зараз, пошліть соціальних працівників у кожну хату. І попитайте, чи є в них дрова. Чи є в них, вони ж люди, газ дорогий, зараз поприкручують. І сидітимуть у холодній хаті без газу. І тому поможіть цим людям прямо зараз, візьміть на карандаш кожну сім'ю. А таких сімей сотні тисяч по Україні. Візьміть їх на облік і дайте їм тепло, дайте їм продукти, дайте їм соціальну допомогу. Особливо в цей важкий період.
На годиннику 21.59. Це означає, що Олег Валерійович, я вам буду дякувати. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні в нашій студії. Я хочу подякувати.